Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 40-річного збаражанина медики госпіталізували в Збаразьку районну лікарню з діагнозом загальне переохолодження. Про це сьогодні розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, чоловіка вчора за адресою Івасюка, 10 знайшли сусіди. Вони викликали швидку о 19-й. Тернопільські пластуни сортують і формують пакунки з передачею дітям і військовим у прифронтову зону. Ви бачите п'яту частину допомоги, яку за 2 тижні назбирали. Загалом є близько 2 тонн продуктів, медикаментів, засобів першої необхідності та іграшок, зібраних під час акції «Солдати, ми про тебе не забудемо». Збір допомоги продовжили до кінця цього тижня, розповів новинам військовий волонтер Богдан Муха. За його словами, на схід України зібрані речі передадуть у суботу, 7 грудня. Сьогодні ми сортуємо, все комплектуємо, будемо все потім якби окремо фасувати і відправляти на схід. А на даний момент ми маємо як і продукти харчування, так і іграшки, медикаменти. Іграшки будуть в основному дітям, сиротам, дітям з прифронтових зон, які потребують батьківської опіки, які, можливо, вже не мають батьків і хочуть тої батьківської любові. Але є гостра проблема, гостра потреба противірусних, протизастудних засобах. Якщо є така можливість ще десь долучитися до даної акції, то ми просимо, щоб посприяти, можливо, донести, допомогти ще. Пласт знаходиться на вулиці Федьковича за політехнічним університетом. Акція «Солдати, ми про тебе не забудемо» розпочалась 24 листопада. Тернопільські пластуни проводять її з 2016 року. За цей час назбирали і передали більше 5 тонн допомоги, розповів військовий волонтер Богдан Муха. До Дня волонтера, який відзначають сьогодні, наші кореспонденти поспілкувалися з 39-річним тернополянином, засновником благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрієм Савчуком. Він відновлює 10 храмів області. 120 тисяч гривень чоловік виділив на ремонт костелу Святого Войцеха 1914 року в селі Залужя Збаразького району. В страшному стані тут були зарослі величезні, купа хламу, останки даху на землі. Все і заросли, і верх розлазився, розсипався в такому... Верх був повністю в аварійному стані. Та за той час ми то все повичищали, повивозили. Повністю вичистили, знизили підлогу практично на метр. Той свій хлам вивезли місцями 1,5 метра. Завезли 2 слої щебню, каменю. Зверху вже втрумбували, повністю підготовили під стяжку. І цей тиждень має так само мікс приїхати, пролити то бетоном, як тут, так і верх. Тут є громада, є більше, ніж 10 людей, які чекаємо зараз на реєстрацію релігійної громади Римо-католицької церкви в Україні в село Залужа. Ну, щось той процес отець Давид відтягує, і чекаємо, як він зареєструє, щоб ми могли закінчити роботи. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створений у липні цього року. Його діяльність – це допомога дітям-сиротам, бійцям операції об'єднаних сил відновлення храмів на Тернопільщині. Про це розповів засновник благодійного фонду Андрій Савчук. День волонтера відзначають з 1985 року. Більше про історію волонтера Андрія Савчука дивіться на нашому телеканалі у випуску новин о 13:30. Олена Каїнська зі Львова сьогодні представить свої картини у Тернополі. Дівчина розповіла, вона не професійна художниця, закінчила Львівський політехнічний університет. Світло приходить з тиші, її перша персональна виставка. Всього на ній буде 14 робіт. За словами Олени Каїнської, вона покаже полотна, над якими працювала протягом 5 років. Відкриття відбудеться о 17-й годині в арт-галереї «Бункер Муз». Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.